Я вважаю, що в Україні дуже великі перспективи. Зараз дуже складний час. І здається б, я кажу якісь речі, які не відповідають тому, що є зараз навколо. Але я замічаю тренди. І я в бізнесі з 95-го року. І я бачу, як міняється Україна, як міняється бізнес. І я бачу, як міняються зараз тренди. І точкою перелому все-таки був Майдан. Здавалося б, зараз дуже складно, складна економічна ситуація. І ми такої складної ситуації не переживали за весь час незалежної України. Але якраз це є та точка біфуркації, після якої почнеться значне зростання. І очевидно, що коли в нас там в Україні є тренди на рух до Європи, то це не просто якийсь міфічний рух, це певні стандарти. Да? Ми працюємо з європейськими партнерами. Я тільки два дні назад приїхав з відрядження. Я бачу, наскільки в них все прозоро, структуровано, наскільки спокійно. Я хочу, щоб в мене був такий самий бізнес. Я хочу спокійно керувати своїм бізнесом, я хочу платити податки. Я хочу, щоб у нас були гарні умови для розвитку бізнесу. Я не хочу думати про те, що до мене хтось може прийти, я хочу думати про те, як розвивати бізнес. І коли ми зараз будемо всі разом об'єднуватися в таких трендах, то пройде ще зовсім небагато часу, і це буде як хвиля, і це буде така зростаюча хвиля. І в цьому я бачу і свою місію, і це мене дуже привабила Українська бізнес-асоціація, і цей рух, який вона започаткувала, білі починають і виграють. Я приєднуюсь до цього руху і запрошую до цього руху всіх вас. Будьмо разом.